У цьому відео ви побачите найшвидший автомобіль, що був сконструйований в Харкові, приборкувач ураганів з Рівного та багато інших цікавих винаходів. Вітаємо на каналі Tech Final Games. Сьогодні ми виправдаємо слово тех у назві нашого каналу, тому що відео буде про технології. Чекаємо ваші відгуки в коментарях, з радістю відповімо на кожний. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку та включіть дзвіночок для підтримки українського контенту. Отже, почнімо з досить корисного винаходу – опріснення морської води. Винахідник цікавого та корисного методу опріснення Леонард Смирнов, професор з Одеси. Метод складається з особливої техніки замерзання рідини, що перетворюється в кристали, з поверхні яких зникають солі, важкі ізотопи водню та інші шкідливі домішки, які негативно впливають на гени і нервову систему людини. І як результат отримуємо високоякісну прісну воду. Набравши трохи морської води в Чорному морі для опріснення, ми зустрілись з досить таким сильним вітром, а чи був винахід, що протидіє вітру? Так, називається приборкувач ураганів. Прилад зменшує енергію буревія, примушуючи потужний вихор знищувати самого себе. Він ловить потоки сильного вітру та зменшує його силу. Унікальну конструкцію для захисту узбережжя від ураганів розробив доцент фізико-технологічного факультету Рівненського державного університету Віктор Бернацький. За свій винахід українець отримав нагороду Європейської науково-промислової палати. Швидше вітру у нашому відео буде лише одна річ, яку заміряли на спеціальних полігонах. Та їй все ж ніде не хватало відстані, щоб досягти максимальної швидкості. Даний екземпляр створювала лабораторія спортивних автомобілів Харківського автодорожнього інституту. Так, у 1969 році був представлений світовий проект під назвою Хаді-9. 9 чи 10? Ой, не чує баба. Проект входив в досить великий кузов, реактивний двигун РД-9БФ від винищувача МіГ-19. У зібраному форматі важив він 2,5 тонни. Мета проекту була досить проста та одночасно надзвичайно важка – побиття рекорду швидкості. За прогнозами конструкторів, триколісний болід міг би розігнатися до 1200 км на годину. Спочатку розгін до 700-800 км на годину, а потім поступово збільшувати швидкість. Випробовували Хаді-9 на аеродромах Чугуєва і Волгограда, а також по дну висохлого солоного озера Баскунчак. Оскільки ці траси були закороткі для машини, її вдалося розігнати лише до 500 км на годину. Реалізація швидкості боліда в країні була неможливою, а виїзд за кордон був заборонений. До наших днів болід не дожив. Усі давно знають, що саме українці винайшли газову лампу, вертоліт, реактивний двигун та багато іншого. Це наша гордість, однак наші вітчизняні винахідники не зупиняються на досягнутому та продовжують створювати круті речі, в цьому числі навіть підлітки. Та одним з таких винаходів є капсула, що від'єднується від літака при авіакатастрофі в повітрі. Винахід київського авіаційного інженера Володимира Татаренка може забезпечити практично гарантоване спасіння всіх пасажирів та екіпажу при авіакатастрофі в повітрі. Працюючи на Київському авіаційному заводі, інженер часто виїжджав у складі комісії на аварії літаків. Та ось його слова. Постійно дивлячись на ці жахіття, знаючи статистику по катастрофах, я прийшов до деяких висновків. У людей неправильне враження про аварії, адже причина в 80% аварій – це людський фактор. За даними Міжнародної організації цивільної авіації, близько 70% аварій відбуваються на сталому горизонтальному польоті. Рішенням стала капсула, яка кріпиться до фюзеляжів і може при потребі відокремитись від літака за лічені секунди. Концепт капсули з кріслами для пасажирів і екіпажу, який придумав Татаренко, може вискакувати з фюзеляжу літака через задній люк за 2-3 секунди. Спочатку з літака виштовхується маленький парашут, він витягує великий парашут, який вже витягує саму капсулу. Правда, вона може бути встановлена тільки на модель літака, у яких в хвостовій частині є місце для люка, через який проходить капсула. Тобто для Boeing або Airbus вона поки що не підходить. Дмитро Чулков використав у своєму винаході багатошарове селективне покриття, що перетворює електромагнітні випромінювання сонця в тепло. Працюють жалюзі дуже просто. Нагріваючись від сонця, вони обігрівають кімнату, без жодного додаткового живлення. Нагріти протягом дня повітря підтримує комфортну температуру в приміщенні до наступного сходу сонця. Кут нахилу теплих жалюзі можна регулювати, максимально забираючи енергію сонця.
А коли в квартирі стає дуже жарко, достатньо всього лиш скрутити жалюзі, щоб вони припинили свою роботу. Спасибі за перегляд. Якщо у вас є бажання висловити цікаві ідеї для наступних відеороликів чи підтримати ту чи іншу ідею, чекаємо вас в коментарях. Нехай щастить!